Томаш Гаріх Масарик повернувся, а точніше присвячена йому міні-скульптура, яку в лютому цього року поцупили невідомі. Нагадаємо, все, що залишилось від попередньої міні-скульптури – це взуття президента. Вандали спецприладом просто відрізали пам'ятник і швидше за все здали як металобрухт. Один з ініціаторів встановлення Федір Шандор каже, що цього разу подбали про те, аби мінімізувати можливість крадіжки. Допустили ми одну помилку під час встановлення, повірили, що вандали вже зникли, тому поставили тільки його на дві точки опорні. Ну, власне, нам показала практика, що не треба робити цю помилку, яку ми зробили також в інших скульптурах, але всюди позамінили на три або на чотири опорні точки. Тепер у нього є три опорні точки, він уже сидячий, а образ залишився той самий. На пам'ятнику вказані дати 1918-2018. Вони стосуються сторіччя створення Чехословацької республіки. Цікаво, що розташували міні-скульптуру саме на цьому місці, на набережній Незалежності, поряд з третьою школою. Не просто так. Міні-скульптура Томаша Масарика вбила зразу двох зайців. Перший заєць, вона стала стопором для машин, які там паркувалися під час, батьки привозили дітей, всі йдуть у школу, і ось це як стопор, стоп-сигнал, що там ставати не можна. Другий момент – це для екскурсоводів, які пояснили, хто такий Масарик, і показували його в класичному костюмі. І трошки пізніше ми встановимо там сонячний годинник довкола цієї пам'ятної композиції. Ужгородці поверненню Масарика радіють, адже міні-скульптурки давно стали родзинкою обласного центру. А от людей, які їх нищать, просто не розуміють. Це є якби наша культура, і воно все-таки показує, що у нас дуже багато людей невихованих є, які просто не поважають чужий труд. Міні-скульптурки – це така штука, яка дійсно позитивна для нашого міста. І є якась група, це позитива, а є група антипозитива. Тобто одні ставлять, інші крадуть. Причому ми дійсно є європейським містом. Я як випускник дійсно третьої школи, яка має своєрідну історію, дуже радий, що вона входить в туристичний маршрут. Да? Ну, знаходиться на набережній, да? Тут багато наших школ. І де проходить турист? Він проходить, бачить чеський квартал, бачить це і бачить людину, якій він має подякувати. І справді, саме Томаш Гаріх Масарик був президентом Чехословаччини в той час, коли Закарпаття увійшло до її складу. Сучасна набережна Незалежності і цілий квартал ОДА був зведений саме за чехів. До речі, в 1921 році Томаш Масарик відвідав Ужгород. Але через те, що не поспілкувався з місцевими жителями, його добряче покритикували. Тим не менше, період входження нашого краю до Чехословаччини вважається одним з кращих в історії, а Масарик – взірець найдемократичнішого президента.